Вранці 29 серпня 2016 року кортеж Богдана Копитка виїжджав зі старого села. Під одним із трьох позашляховиків спрацював вибуховий пристрій. Після цього нападники обстріляли машину з автоматів та кулемета. Загинули три охоронці підприємця. На машині виявили близько 50 дір від куль. Сам Богдан Копитко був в іншій машині і під обстріл не потрапив. За місяць підозрюваних затримали. Про розкриття злочину тоді звітували керівники Нацполіції та Генпрокуратури. Ця група планувала свій злочин за 2 місяці до того, як розкрили. Як там вложився прицентральний склад, вони заложили погас. Від нього потягнули вже в трубі прицентральну трубу. Слідство вважає, що причиною було боротьба за сферою кримінального впливу. Ясно, що підґрунтям є незаконне економічне збагачення. Як розслідували замах, тепер вивчає Шевченківський суд Львова. У вівторок тут розбирали огляди місця злочину. Із 29 серпня по 16 вересня слідчі знайшли близько сотні гільз у засідках поблизу дороги. Під час обстрілу, припускають слідчі, нападники переміщалися. Огляд розпочав о 16 годині минуткою, огляд закінчено о 23 годині 38 хвилин. 16 вересня слідчі знайшли на місці нападу ще один вибуховий пристрій, що не спрацював. Також кабель, імовірно, від пульту дистанційного управління. Сторона захисту, втім, ставить під сумнів процедуру оформлення доказів. Звідки слідства взялися на наявності ці дані, що саме 16-го потрібна ще додаткова оглянути. Досудовим слідством були допущені маса порушень, які, на думку захисту, не дозволяють зробити висновок про те, що ті докази, які були вилучені під час оглядів цих місць, подій являються допустимими. Організатором замаху слідство вважає Дмитра Гаврилюка. Його підозрюють у ще одному замаху на людину з оточення Копитка. Підозрюваний заявляє, що він до цього всієї справи взагалі не має ніякого відношення. Про це заявляють і інші учасники. Слідчі дії суд розглядатиме ще у середу. Після цього допитають свідків та обвинувачених. Встановлені обставини, які, власне, доводять, на нашу думку, вину обвинувачених, натомість сторона захисту, користуючись своїм правом, висловила заперечення. Ну, але, як завжди, оцінку всьому надасть суд. Ви бачите, що йдуть судові засідання довго. Сторона захисту використовує максимально, як може, свої повноваження. Наступного разу суд повернеться до справи вбивства охоронців Копитка наприкінці квітня. Софія Трощук, Юрій Олійник, Західнет. Новини.